Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Зараз поговоримо про те, що відбувається на війні. Понад 100 російських військових загинули у боях за Соледар. Захисники застосували для ліквідації ворогів артилерію і ракетний тактичний ракетний комплекс «Точка-У». Про це повідомляє командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також журналісти телеканалу CNN, які зараз перебувають біля Соледара Донецької області, де точаться найзапекліші бої, повідомляють, що українські війська почуваються впевнено і залишати місто не збираються. Про це із посиланням на CNN пише «Українська правда». Знімальна група чує безперервний важкий артилерійський вогонь на околицях міста. За даними журналістів, за кілька кілометрів від лінії фронту українські війська зберігають спокій, виконуючи свої рутинні обов'язки з технічного обслуговування та матеріально-технічного забезпечення. Немає жодних ознак неминучого відступу або відведення військ. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Владислав Селізньов, військовий експерт, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! Отже, Соледар, ситуація там складна. Що ми розуміємо про те, що відбулося за минулу добу? Я спеціально дуже уважно придивився зведення українського генерального штабу ранкове. Там згадується Соледар лише в контексті того, що його обстрілюють російська артилерія. Жодних інших натяків на щодо зміни ситуації я не бачив. Посилатися на перевірені джерела я не ризикнув, бо очевидно, що інформаційна гігієна є принциповою позицією, і абсолютно очевидно, що будь-яка інформація, яка може наражати на небезпеку наших воїнів, вона неприпустима. Чекаємо зведень. Знову ж таки, тут має звернути вашу увагу наших слухачів на те, що Сергій Череватий, офіційний речник оперативного командування «Схід», наголошує на тому, чекайте офіційне зведення від Генерального штабу. Те, що знають на місцях, те, що ми можемо отримувати окремо інсайдерські думки та повідомлення, це лише виокремлені позиції, які можуть, скажімо так, репетувати ту ситуацію, яка є на тій чи іншій ділянці фронту. Узагальнені від місті є у українського генерального штабу, тому ми маємо чекати і вірити те, що українська армія абсолютно раціонально діє на цій ділянці фронту для того, щоб вберегти життя та здоров'я, нанести чим більшу шкоду російським окупантам і готувати усі підґрунтя для подальшого контрнаступу нашої армії. А що ми розуміємо про дії і логіку ворога на цьому напрямку? Ворог діє зухвало, ворог діє підступно, незважаючи на те, що Пригожин розповідає, що там діє виключно приватна військова компанія «Вагнер», мабуть, що з певними там амбіціями або, можливо, бізнес-інтересами, але ж очевидно, що там воюють, окрім вагнерівців, ще підрозділи спецпризначення російської окупаційної армії, там воюють чимало підрозділів повітряно-десантних військ, тобто елітна частина та підрозділи регулярно російської армії там так само залучені до тих процесів. Але так само ж відомо, що під вогневим контролем українська артилерія повністю тримає цілий населений пункт, в тому і ті райони Соледара, які знаходяться під російським контролем. В Міноборони нещодавно заявляли, що якраз таки кількість вагнерівців у наступі на Соледар збільшилася. Про це Ганна Маляр заявляла, заступниця міністра. Що ми розуміємо саме про роль ось цих вагнерівців і які саме там вагнерівці? Вагнер – це там колишні ЗК. Звичайно, що вони діють за вказівками та під керівництвом більш досвідчених найманців, які мають досвід участі у бойових діях на території Сирії, Північної та Центральної Африки. Тобто фахівці там різнорідні. Безпосередньо в штурмових групах працюють колишні ЗК. Саме вони несуть найбільші втрати під час піхотно-артилерійських штурмів наших позицій. Що стосується регулярних військ російської окупаційної армії, вони, я підкреслю, тим не менш там присутні, вони значно посилюють бойові можливості тих самих вагнерівців. Тобто це спільна діяльність. А чому так постійно наголошуються безпосереднім вагнерівцями, що безпосередньо лише вони займаються цими питаннями, то очевидно, що, мені здається, в такий спосіб ПВК «Вагнер» намагається довести Путіну, що вона є більш ефективною та більш ефективною, ніж регулярна російська армія на тлі там певних
Амбіції Євгена Пригожина на тлі певних бізнес-інтересів того ж самого Пригожина. Я хотів із вами ще обговорити зброю, яку нам постачатимуть, нову. Вчора бачили, що президент Анджей Дуда під час візиту до Львова оголосив, що Україна отримає роту танків «Леопард» у рамках створення міжнародної коаліції. Ну, це насправді тільки 14 танків, але при цьому ж ми пам'ятаємо, що нам казали, що і леопарди там і занадто складні, і що поставляти їх бояться, що нам тільки не казали. Що тепер, яке значення має це, і чи достатня кількість цих танків? Чи стали танки «Леопард» більш простішими після того, як було ухвалено відповідне рішення? Ні. Вони потребують серйозної логістики, серйозної ремонтно-відновлюваної бази, це очевидно. Вони потребують фахівців, які добре знаються на цій техніці. І нині перед українськими військовими логістами стоїть дуже амбітне завдання. В найкоротші терміни опанувати логістику цієї бронетехніки, бо вона, з одного боку, надпотужна і надефективна, з іншого боку, потребує ретельного, прискіпливого та дуже уважного обслуговування. Це ж очевидно. Щодо тієї кількості, очевидно, що це в першу чергу символ. Символ для того, щоб напередодні Рамштайну, який відбудеться 20 січня в звичному вже форматі, інші країни-учасниці цього проєкту долучилися так само шляхом передачі військового спілкування, обладнання, техніки, озброєння для посилення можливості українського війська. Бо ми ж знаємо, що саме потрібно українського війська. На тому наголошував генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України. Нам потрібно щонайменше 300 танків. Зараз ми маємо ініціативу щодо передачі 14 танків. Тобто є над чим ще працювати. Крім того, нам потрібно 600-700 одиниць бойових бронюваних машин. Нам потрібно щонайменше 500 одиниць артилерійських систем і відповідно боєприпаси для них. Очевидно, що маючи такий комплекс сил та засобів, ми маємо можливість більш, скажімо так, позитивно дивитися на можливості українських сил оборони, які будуть діяти в рамках контрнаступу з метою звільнення території нашої країни в кордонах 91-го року. Як ви вважаєте, чи буде оця достатня кількість, враховуючи, що вже багато країн починають все більше і більше говорити про постачання танків, і чи зможемо ми найближчим часом закрити хоча б найменші свої потреби в них? Давайте так. Одна країна повністю не закриє потреби української армії в такій кількості бронетехніки та артилерії. Ну, наприклад, в тій же Польщі танків «Леопард» взагалі на зброні перебуває 260 одиниць, а нам потрібно 300. Близько 300 одиниць танків є в Німеччині, трішки більше у Франції, але ж очевидно, що Німеччина повністю не віддасть нам весь свій танковий парк. Так само не зможе вдіяти і вчинити Франція. Очевидно, що танки будуть збиратися потроху у всіх. В який спосіб налагодити ефективну логістику техніки, яку ми будемо отримувати? Питання надскладне. Адже, звичайно, що тактики технічних характеристик і відповідна інфраструктурна система і мережа, яка має обслуговувати таку техніку, певним чином відрізняється для танків «Леопардів» чи французьких «Леклерків» чи для американських «Амбрамсів». Тому думаю, що Міністерство оборони нашої країни працює над цим кейсом, в який спосіб діяти максимально раціонально, ефективно, щоб та техніка, яку ми будемо отримувати, не лише ефективно працювала на полі бою, а й вчасно та максимально якісно обслуговувалася для того, щоб її тактико-технічні характеристики жодним чином не знижувалися, і вона була максимально корисною для бойових дій нашої армії. Цікаві є новини ще із Пакистану. Вже цього місяця ця країна планує відправити в Україну 159 контейнерів з боєприпасами у якості військової допомоги. Про це повідомляє видання Economic Times. Дуже незвична країна, яка б нам допомагала в порівнянні з іншими новинами. Що ми можемо сказати про таку співпрацю? Чи є війна бізнесом для тих, хто забезпечує потреби учасників військового протистояння? Очевидно, що війна – це великий бізнес. І я бачив раніше повідомлення в медіа з приводу того, що Пакистан поставляє для потреб української армії 122-міліметрові артилерійські снаряди. Тому думаю, що є певна комунікація, є певні домовленості, бізнес-домовленості, завдяки яким Україна отримує
такі необхідні для нас артилерійські снаряди. Хто виступає посередником, різна інформація з'являється, не буде репетувати. Очевидно, що у України чимало друзів, які зацікавлені в тому, щоб українська армія мала в достатній кількості артилерійські снаряди, щоб наша вогнева міць була тотожна бойовим можливостям російської окупаційної армії. Цей кейс працює, це чудова новина, бо чим більше українська армія буде мати снарядів, незалежно від країни виробника, тим краще будуть відбуватися наші контрнаступальні заходи, бо очевидно, що нинішня війна, російсько-українська війна, це війна, в першу чергу, артилерії. Також ми бачимо, що Україна має отримати від США вертольоти, які в Афганістані були свого часу задіяні. Чи можемо розраховувати, що і авіації у нас стане більше? Щодо передачі вертольотної техніки, таких відомостей я не бачив. Ну, знову ж таки, величезний вал інформації, не можна фізично відслідковувати всі інформаційні повідомлення. Я можу лише зазначити тенденції. Є абсолютно чітке розуміння у наших західних партнерів, що з тією загрозою, яку створює путінська Росія, треба щось робити. Зараз цей кейс найпоступово, поволі, але реалізує українська армія. Але очевидно, щоб дії української армії були більш ефективними та змістовними, спрямовані на зниження бойового потенціалу російської окупаційної армії, нам потрібна бронетехніка, нам потрібна авіаційна техніка, нам потрібні засоби протиповітряної оборони. І очевидно, що український оборонно-промисловий комплекс, пошматований ракетними та бомбовими атаками з боку Російської Федерації, не спроможний забезпечити усі потреби українських сил оборони. Тому нам потрібна допомога від наших західних партнерів. Про це знають наші західні партнери і над цим кейсом працюють. Яка саме техніка, в якій кількості буде поставлятися, ми маємо розуміти, що чимало є туману війни. І, наприклад, якщо зараз ми чуємо абсолютно стале твердження наших західних партнерів, що вони ніколи не будуть передавати нам літаки, чи буде воно так за місяць, невідомо. Бо ті ж самі історії про непередачу тих чи інших зразків зброї ми чуємо останні 10 місяців. Але з того часу ми отримали і Хаймарси, і Насамси, і Арісте, і Петріот. Рішення ухвалене, зараз готується військовий персонал, який буде забезпечувати його бойове застосування. Тому ніколи не говори ніколи. Все в цьому світі змінюється і є відповідні причини та підстави, щоб українська армія мала право розраховувати на те, що з часом ми отримуємо все необхідне для нашої перемоги. Пане Владиславе, ще хочу з вами обговорити новину вчорашнього дня, вчорашнього вечора, яка надійшла від наших ворогів, і ну, яку на перший погляд із усмішкою, ніяк окрім як із усмішкою, не сприймеш. Сергія Суровікіна, цього генерала Армагеддона, зняли з посади командувача об'єднаного угруповання військ в Україні. На цей пост знову призначили начальника генштабу Герасимова, а Суровікін тепер його заступник. Що це сталося в них? Що це в них за квартет по Крилову? Я би не став би вести мову тут про квартет. Скоріше за все, це військова доцільність і військова раціональність. Справа в тому, що Суровікін, будучи командувачем цієї так званої спеціальної військової операції, при тому він залишався на посаді командувача військово-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Призначення на посаду очільника СВО Герасимова – це посилення саме адміністративної військової компоненти цього процесу. Адже очевидно, що у підпорядкуванні у начальника генерального штабу Валерія Герасимова знаходяться усі Збройні сили. І в такий спосіб, мені здається, Путін готує всю військову махіну Російської Федерації до більш масштабних, більш інтенсивних бойових дій. В який спосіб ця ситуація буде розвиватися? Думаю, ми побачимо найближчим часом, чи буде оголошена повна мобілізація, в тому числі мобілізація економіки, щоб забезпечити потреби, ймовірно, півмільйона осіб, громадян Російської Федерації, які будуть призвані в рамках наступних хвилі мобілізації. Чи можливо для того, щоб пожвавити всі реалізацію усіх адміністративних процесів, пов'язаних з управлінням спеціальної військової операції. Знову ж таки, побачимо згодом, але те, що відбувається посилення саме статусу представництва очільника СВО, це очевидно.
А наскільки вони зможуть забезпечити наступну хвилю мобілізації? Яке значення ця кількість людей буде мати на полі бою? З раціональної точки зору, півмільйона на певний період часу, півмільйона чмобіків, на певний час закриє потреби російського війська в особовому складі. Але ж особовий склад – це лише одна зі складових ефективних бойових дій. Бо тому особовому складу потрібно відповідне логістичне забезпечення, уніформа, харчування, розміщення, засоби захисту, зброя та боєприпаси до цієї зброї. Наскільки мені відомо, що от саме в контексті зброї та боєприпасів до цієї зброї Росія вже починає відчувати певні проблеми, пов'язані із снарядним голодом. Навіть він зараз і не настільки яскраво проявляється, але тим не менш перші дзвіночки вже мають місце бути. Крім того, потрібна сучасна техніка, бо очевидно, що танки Т-62, які були збудовані в 70-х роках минулого століття, навряд чи зможуть скласти серйозну конкуренцію на полі бою з тими леопардами, які ми отримуємо від наших польських партнерів. Очевидно, що саме з цією метою, метою переведення російської економіки на рейки військового часу, можливо, і пов'язані ці зміни в керівництві так званої спеціальної військової операції. Але, знову ж таки, це лише припущення. Очевидно, щоб оцінити масштаби і наслідки змін, які відбудуться в російській армії зі зміною командувача, так званого СВО, потрібен певний час. Власне, інститут, американський інститут вивчення війни також вказує на те, що у Росії є дефіцит боєприпасів, щодобова швидкість артилерійського вогню окупантів на деяких напрямках зменшилася на 75%. Це велика цифра. Чи є підстави говорити, що ситуація у них і продовжуватиме з цим погіршуватися, чи все-таки вони там знайдуть знову якусь бананову республіку, яку опатрюють на боєприпаси, або почнуть щось десь активно виготовляти? Чи працюють російські емісари з пошуку боєприпасів визначених калібрів 122-го, 152-го калібру? Так, очевидно, вони не ж перед по всьому світові, але ж ринок озброєння, він досить такий щільний, і дуже уважно контрагенти спостерігають за діями своїх суперників. Тому, з одного боку, російські фахівці працюють, з іншого боку, розвідки інших країн світу намагаються зашкодити реалізації цих схем. Ну, найяскравіший приклад – це комунікація, військова комунікація між урядом Москви та Тегерану. Ми всі з вами чули неодноразово заяву, що ось-ось Тегеран передасть балістичні ракети, але ж поки що то не сталося, або якщо сталося, чомусь з якихось міркувань путінська армія не використовує балістичні ракети класу Фатих-110 чи Зульфагар. Ринок дуже жвавий, конкуренція дуже серйозна, і суперництво є надзвичайно актуальним та дуже жвавим. Тому так, Росія шукає можливості, Росія розглядає можливості щодо пожвавлення виробництва на власних потужностях. Але те, що працює на руку нам, це те, що російська корупція та бажання заробити тут і зараз певним чином зруйнувала оборонну промисловість Російської Федерації. І для того, щоб її відновити і перевести на рейки військового часу, Росії потрібен певний проміжок часу. І він чималий з урахуванням тих тенденцій і тих динамік, які нині відбуваються на полі бою. Ще хотів вас запитати один аспект можливий стосовно ротації Суровікіна-Герасимова. Ми ж пам'ятаємо, що саме Суровікіна пов'язували із тактикою обстрілів нашої інфраструктури, якщо це можна назвати тактикою. Чи означає, що тепер плани вони якось скоригують? Ну і от буквально от нещодавно речниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Гуменюк сказала, що вже варто готуватися до наступного обстрілу от-от, тому що інтервал між атаками 10-14 днів, от вони минули. Інтервали спочатку були до 7 діб, найбільше, дещо пізніше, 10
12, потім 14 діб. Насправді пані Гуменюк має рацію. До речі, не лише вона, і президент України Володимир Зеленський, речники Міністерства оборони та Генерального штабу постійно наголошують на ризики, на ризиках ракетних обстрілів на території нашої країни чи застосування росіянами тих самих дронів камікадзе. Ризики такі є. Росіяни здійснюють накопичення ресурсів, і відповідно, що путінська Росія не відмовляється від тактики ракетного терору, очевидно, що вони будуть. Тут є два ключових моменти. Мирним мешканцям, цивільним персоналом нашої країни треба дотримуватись алгоритму норм та правил поведінки під час того, як ми чуємо сигнал повітряної тривоги, і відправлятись в укриття. А українські оператори систем протиповітряної та протиракетної оборони, вони знають свою справу. Тим більше, що ми бачимо ті ініціативи, які зараз реалізують наші західні партнери щодо передачі все нових і нових зразків озброєння, які є ефективними і в бойовій роботі проти ворожих ракет і проти ворожих дронів камікадзе. Звичайно, що територія нашої країни надзвичайно велика за площею, найбільша європейська країна, яка потребує дуже великої кількості систем ППО і ПРО. Але в будь-якому разі нам робити свою справу. Ворожі ракети треба нищити, бо вони несуть смерть та руйнування. Те ж саме треба робити і з ворожими дронами. Пане Владиславе, дякуємо вам. Владислав Селізньов, військовий експерт, у минулому речник Генштабу Збройних сил України, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.